Напередодні митничани скликали віче. На порядку денному мали єдине питання – будівництво нової багатоповерхівки поблизу узбережжя. Такий поголос пішов мікрорайоном. Розбиратися в усьому зійшлися до півсотні тамтешніх жителів. Ірина Малюкова з подробицями. Ця ділянка на митниці роками обнесена бетонним парканом. Зараз тут прибрано, а досі був захаращений недобут. Тут у свій час почали зводити пожежну частину. Та все застопорилося. Тепер побіля митничани міркують про подальшу долю ділянки. Наші основні претензії – те, що починається забудова рекреаційної зони міста Черкаси, де до води не метри, а кроки можна перелічити. І то люди, які мають тут щось будувати, вони нічого не проводили, ні громадські слухання. Поголос про зведення тут багатоповерхівки ходить митницею останні тижні. Активно проти будівництва виступає голова тутешнього КСНу. Вона і скликала це віче. Вчора була почута думка, щоб тут зробити невеличкий парк, стільчики поставити, ну, можливо, якщо люди погодяться, якесь маленьке кафе. І то. Але тут люди бажають посадити дерева і зробити зону для відпочинку. За такі перспективи не всі. Частина митничан проти будівництва нічого немає. Кажуть, аби тільки район розвивався і все з розумом. Мовляв, чагарники тут роками були й мало кого обходили. Я за те, що тут будують от це все. І ми будемо дуже раді. Во-первых, вони обіцяють будувати дороги тут ще. Саме головне. Що буде покриття, їздити можна було не стидно. Зона буде відпочинку, все акуратно. Тут все время от ці жителі почали будувати церкву армянську. Ці ж животи, які от ці от визивають галя, вони виступали. Ой, зачем? Я говорю, люди живуть, вони повинні вірити в свою віру. От християнська, це армянська. А ось і представники забудовника. Правда, відразу уточнюють, нічого зводити ще не почали. Новий будинок – це лише намір. Ось він на фотомакеті. Будинок невисотний, схожий на розгорнуту до річки книгу. Ми пропонуємо проєкт нового дому на берегу Дніпра, який предусматривает облагоустройство и прибрежной территории. То есть вот то болото, которое здесь есть, мы его убираем, делаем красивую набережную с пешеходной дорожкой. Доступ будет однозначно везде, со всех сторон этого дома. Дом, опять повторюсь, будет просто жемчужиной города Черкас. Ця компанія вже звела на митниці не один будинок, як і подбала про інфраструктуру довкола. Однак її представники запевняють, жодні роботи на цій ділянці не почнуть без дозволів, бо це не в правилах компанії.